Знамените фото Альберта Ейнштейна, де він показує фотографу язика, сьогодні продадуть з молотком. Його зробив фотограф Артур Саса після вечірки, присвяченої 72-річчю Ейнштейна. Тоді стомлений фізик на прохання сфотографувати його повернувся та показав язика. Це фото настільки сподобалося самому Ейнштейну, що він попросив зробити для нього багато копій. Їх він потім любив вкладати у вітальні листівки. Кілька копій відомого знімка раніше вдалося продати за понад 40 тисяч доларів.